Дякую, по-перше, за все, за те, що ви робите для нашої держави. Приємно бути тут. Подякувати вам, нагородити, як лікарі. Саме найкраще. Найкраще. Ну, це приємно. Почуваєте себе? Добре. Добре. Щось не вистачає? Ні, все вистачає. Все є? Так. Да. Зрозуміло. А звідки всі хлопці? Я ще ж кажу. Бажаю міцного. Бажаю вам здоров'я. Дякую за службу. Дякую. Дай Боже вам. Бажаю здоров'я. Дякую. Боже, народу України. Дякую за службу. Дякую за службу. Народу України. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую за службу. Дякую за службу. Нечайно. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую за службу, хлопці. Одужуйте. Повертайтесь додому. Дякую вам за все, що ви зробили. Бажаю всім нам, всім вам перемоги. Ви всі цього заслуговуєте. Дякую за те, що захистили Україну. Слава Україні! Героям слава! До побачення! Міцного здоров'я. Це дуже важливо. Ви повертаєте наших воїнів. Повертаєте в стрій. Повертаєте додому. Головне, повертаєте до життя. Хочу вам подякувати за вашу працю. Сумнівний друг, щоденну працю. Я високо ціную, всі українці, я впевнений, в цьому високо ціную вашу роботу. Ми все це бачимо. І я читав, колектив достатньо великий. А головніше, що те, що ви в скільки разів більше людей повернули до життя. І це, мені здається, найважливіше. Хочу вам, кожному і кожній, подякувати за це. Подякуйте за це повернення. Побажати здоров'я вашим рідним, близьким. Я думаю, що побажати, напевно, як ви сказали, як полковник сказав, працюєте 24/7, тож я вам бажаю більше часу для своїх рідних, близьких. І дякую за все, весь цей час, який ви даєте нашим воїнам. Ну і бажаю вам перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую за службу, Євген. Вікторія, дякую за службу. Пані капітан, дякую за службу. Вітаю, Зеленка. Дякую за службу. Дякую. Дякую ще раз вам за все. Бережіть себе. До побачення.